Мій проект говорить дуже просту річ. Якщо ти торгуєш з москалями і віддаєш приміщення в центрі міста Тернополя, ти не маєш права отримати будь-які замовлення з Тернопільської міської ради. Будь-яка громада може собі це дозволити зробити. Незважаючи на це, на попередній сесії я вийшов на трибуну, показав, що всі документи готові, що все є. Незважаючи на це, секретар Тернопільської міської ради на цю сесію знову не включив його до порядку денного сесії. Це є пряме порушення статті 351 Кримінального кодексу України. Я буду домагатися, щоб секретар міської ради притягнув до кримінальної відповідальності. Тарас Богданович дійсно його неодноразово піднімає, але і ми підтримуємо це, і я голосував сьогодні за це питання. Суспільство не помітило, як суд київський розблокував і зняв санкції Сбербанку з 100% пакету акцій Сбербанку Росії. По питанню, яке він порушував, є така ініціатива, і ми її допрацюємо. Ми звернемося до керівництва держави, уряду, щоб все-таки це питання зняття санкцій стосовно Сбербанку переглянути, можливо.